полетіли. Екіпіруємось. Орест і його батько Сергій випробовують новий для себе девайс. У хлопчика рідкісна і поки не вилікована хвороба Дюшена. У пацієнтів із таким діагнозом поступово атрофуються м'язи. Тобто, по факту, діти це відчувають як м'язову слабкість, яка прогресує поступово. І насправді в віці до 17 років, до 17-18, ці пацієнти вже фактично потребують навіть додаткової підтримки. Вони їздять в колясках, тому що самостійно вони вже ходити не можуть. А ще мають проблеми з диханням, особливо вночі. Тому важливо не дати пацієнтам задихнутися у вісні і розвивати дихальні м'язи. Допомогти дітям не ставати заручниками лікарняних стін і мати повноцінне життя може допомогти цей апарат для неінвазивної вентиляції легень. Як це просто, коли дитина одразу засинає, незважаючи на те, що на ньому є маска, що це мало би створювати дискомфорт, але насправді... Нічого такого не було. Орест до новинки ставиться з гумором. Як у дайвері маска. Схоже. Таких пацієнтів у київському Охмадиті було ще 12. Але це тільки початок великої програми, запевняють медики. За цим проєктом було заплановано придбати 100 апаратів, які дають можливість забезпечити неінвазивну вентиляцію легень пацієнта в домашніх умовах. Бо окрім зручності, кожен з таких апаратів може продовжити життя пацієнта на 15 років. Тому і назвали проект «1500 років виживання». Допомагали Україні європейські науковці, зокрема з Франції та Бельгії. Як зробити неінвазивну вентиляцію легень, навчали пацієнтів та їхніх родичів. Були тренінги для лікарів з різних регіонів України. Використання саме неінвазивної вентиляції легень, коли вона вже показана, коли починати її використовувати. Дані здобуті навички можуть тепер допомагати нашим діткам з даним захворюванням. Це надзвичайно корисна інформація і досвід. Програма не складна, її можна опанувати всього за 5 днів, але це коротке навчання може покращити та продовжити життя. Єлизавета Яковлева, Василь Дендін, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».